Ви чуєте звуки? Так прокидається весна. Перші промені сонця торкаються підвіконня, а за вікном птахи вже знають – наближається велике свято. Сьогодні ми приготуємо ніжну та ароматну свинину з нашими рідними спеціями, українським медом, святкову страву, яка збере за столом всю родину. За цим рецептом м'ясо запікається як окремим шматком в глиняному посуді, або ж просто загорнувши у фольгу, так і на ароматній овочевій подушці, яка є безпосередньо гарніром. Сьогодні на моїй кухні ароматно й затишно. Це той особливий час, коли руки господині самі знають, що робити, коли кожен рух сповнений впевненості, а кожна складова додає смаку. Для початку підсмажуємо та подрібнюємо волоські горіхи. А ще подрібнений ароматний часник. Змішуємо його із сіллю та медом. Мед містить ферменти та органічні кислоти, тож коли ви маринуєте м'ясо з медом, він починає делікатно розщеплювати жорсткі волокна свинини. Це робить структуру м'яса маслянистою, що особливо цінується у святкових стравах. А колись, ще до появи холодильників, мед був одним із небагатьох способів зберегти продукти. М'ясо, обмазане медом, могло зберігатися довше, що було критично під час тривалої підготовки до великих свят, як от Великдень. Розтерли мед з чесником та сіллю і тепер змішуємо цю масу з підсмаженими подрібненими горіхами. Для цього рецепту я взяла шматок корейки вагою 900 грамів і буду розрізати його гармошкою на пластини шириною 2 см, не дорізаючи кожну пластину до самого низу. У кожен розріз буду вкладати щільно горіхову пасту. Доки м'ясо буде готуватися, часник, мед та горіхи будуть його насичувати та маринувати всередині. Вирівнюємо пластини і щільно одна до одної притискаємо. Так як корейка м'ясо досить пісне, наступним кроком приготуємо для неї кожух. Для цього мені потрібні прянощі, сіль та свинячий топлений смалець. Чому смалець, я поясню пізніше. Отож, в кам'яній ступці перетираю нашу прадавню пряність кмин. Змішую його зі сіллю та копченою паприкою для такого своєрідного аромату димку. Це чудовий штрих, який ще й додасть м'ясу насиченого вишневого кольору. Але додаємо пряність так, аби не перебила аромат кмину. А так як паприка – спеція жиророзчинна, а м'ясо корейки, як я вже сказала, є пісним, додаємо до паприки з кмином трохи смальцю. Тоді і колір стає насиченішим, і м'ясо буде з апетитною, хрусткою скоринкою зовні, а всередині ніжним та соковитим. Змащуємо цією сумішю наш начинений шмат м'яса.
з усіх боків і знизу також. І залишаємо маринуватися, огорнувши харчовою плівкою, на 4 години. Можна поставити на ніч. За цей час сіль встигне проникнути до середини м'язових волокон, а кожух з кмином і перцем запечатає аромати всередині розрізів. А поки маринується м'ясо, хочу подякувати моїм найкращим підписникам та друзям за вашу підтримку, за ваші вподобайки та коментарі. Ви моя сила та моє натхнення. Після закінчення часу маринації м'ясо можна запікати відразу, а можна, як я вже і сказала, подати у вигляді святкової страви відразу з гарніром. Для цього на глиняну пательню викладаємо овочі – картоплю, моркву та не шкодуємо рібчастої цибулі. Нарізаємо все більш-менш однаковими шматочками. Додаємо перець, сіль та паприку, а дно пательні змащуємо смальцем. Овочі заправляємо сіллю та перцем і прямо на пательні перемішуємо. Так м'ясо запікали в земляних печах навіть в часи козаччини. Змащували його підсоленим смальцем, який зберігався в глиняному посуді, посипали розтертим зі сіллю кмином. Так готую сьогодні і я, лише на сучасній кухні. Робимо рівець, в який і буду викладати вже начинене і промариноване м'ясо. При запіканні сік з корейки, заправленої всіма отими приправами, буде стікати на овочі, і вони тушкуватимуться в цьому смачному соці. Перед тим, як ставити в духовку, я дістаю корейку з холоду хоча б за 30-40 хвилин. М'ясо має стати кімнатної температури, і так воно пропечеться рівномірніше. Запікаючи таке м'ясо, зважайте на особливості вашої духовки. Я ж роблю так. Перших 1,5 години запікаю під щільно закритою глиняною кришкою, а наші бабусі ще й заліплювали край кришки з посудом прісним тістом, аби ні аромат, ні пара, ні соки з форми не виходили. А вже наступних півгодини запікаємо вже без кришки до добре рум'яної, ароматної хрусткої скоринки. Вийнявши вже форму з духовки, я ще деякий час дотомлюю страву під кришкою, аби овочі стали ніжними і дуже м'якими. Великдень – це час традицій, які ми бережемо. Наші бабусі знали толк в приготуванні м'яса, змащували його смальцем або ж огортали смальцевою нутряною сіткою, тушкували з медом, кмином, запікали в капустяному листі на черені. Ми ж сьогодні поєднали традиції з сучасністю, відтворивши колишні смаки на теперішній лад. І чесно зізнаюся вам, друзі, що шматок ось такого м'яса гідний бути в меню найкращих українських ресторанів. А в подачі із соковитими овочами, які тушкувалися в м'ясному пряно-медовому соці, це невимовний шедевр. І під кінець полийте його вашим улюбленим соусом до м'яса та насолоджуйтеся за святковим столом та щирою доброю бесідою серед усієї вашої родини. З вами була Кухня як релакс.